В Ужгороді відкрили фотовиставку «Твої права через об'єктив», яка присвячена Дню прав людини. Її організатором стала Європейська асоціація студентів права. Виставка міжнародна, проводять її вже третій рік поспіль. Свої світлини до участі надсилали як професійні фотографи, так і фотографи-любителі. Відображали своє бачення того, на що люди мають право і як його реалізувати. В Ужгороді виставка діятиме в Падіюні 10 днів і закінчиться вона 20 грудня. Далі її представлять в інших містах України. Ми вирішили залучити всіх, не тільки юристів, а всіх охочих, які мають намір і можуть зобразити право або ж порушення прав людини саме через об'єктив. Тому третій рік поспіль ми, скажімо так, набираємо обороти і проводимо дану фотовиставку. Фотовиставка є міжнародною, учасники долучаються до нас як з усієї країни, так і з інших країн світу і представляють роботи на абсолютно різні права, причому інколи вони навіть зовсім неочікувані, до прикладу, право на їжу, право на самовизначення і так далі. Вже третій рік поспіль Закарпатський обласний палац дитячої та юнацької творчості «Подіюн» та учнівське самоврядування області співпрацює із асоціацією, міжнародною асоціацією студентів права ЕЛСА «Ужгород». Наші випускники, уже вихованці, учасники активні учнівського самоврядування, вони вже є членами цієї організації студентів права.